Олександра приїхала з Херсона. Жінка 2 місяці живе в укритті для тимчасового проживання. Говорить, є всі умови для життя. Час від часу їздить до рідного міста. Звісно, серце там. Ну, дочка плаче, каже, постійно мама не їдь. Ну, там залишилася рідна сестра, друзі. Було дуже тяжко не спати по ночам. Хотілося просто затишку виспатися. І почати улибатися, не плакати. Ну, кожен ранок, обід і ужин годують у буфеті. Їжу готують. Дуже дякую, що вони заботяться, щоб ми як можна більше відпочили. Це кухня, які за добрі люди нас готують кожного ранку. А кожну хвилину чекають, щоб нагодувати. На кухні головні Володимир та Любов. Чоловік готує їжу, жінка випікає хліб. Борщі нравиться, харчо, рибний суп з тунця роблю, каша йде, ці макарони. Ну, буває таке, все по-разному. Температура постійна, я держу 200 градусів. 40 минут і хліб готовий. Раніше, коли було дуже багато в початку війни людей, то навіть по 50 і по 100 буханок пекли, тому що вивозили в освобождений район. Тут приблизно 50 ліжкомісць, говорить волонтер Максим Коваленко, який займався облаштуванням укриття. Тут ми зробили вентиляцію, витяжки, тому люди можуть тут перебувати комфортно і не боятися. Ми за цей час, взагалі, за період війни евакували через цей штаб 32 тисячі людей. І у нас сюди прибували люди і проживало більше 120 людей щоденно. Це був такий хаб. І люди знаходилися тут не в комфортних умовах, в таких спали на палетах, спали на матрасах. Ну і волонтерів також ми запрошуємо, тому що багато їздить і до Херсонської області, і до Миколаївської. Тут ми маємо такий кухонний уголок, де є пральна машина, сушка, посудомийна машина, є можливість приготувати їжу. Тут стяжка була велика, стіни поки просохнуть. Ну, нам потрібно було подумати трошки про вентиляцію. Тут більше 100 квадратів, і там ми маємо теж біля 100 квадратів. Зараз ми ще дороблюємо систему вентиляції, робимо вогнегасники, сюди встановлюємо це все. На подвір'ї трофейна польова кухня. На ній готували їжу, коли в укритті перебувало більше 100 людей, говорить Максим Коваленко. З полів Баштанщини росіяни її замінували, коли відходили зі своїх позицій, але наші військові нам допомогли. Ми це все, скажімо так, на причіп і доставили сюди, і зараз вона слугує для наших мешканців. За словами Максима Коваленка, на облаштування укриття без меблів та техніки витратили 520 тисяч гривень. Гроші надали донорській організації. Подібні укриття Максим Коваленко планує зробити ще у кількох точках міста. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.